Шість дронів камікадзе збили над Дніпропетровщиною військові повітряного командування «Схід». Але всі ворожі цілі приземлити, на жаль, не вдалося, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Під удар потрапив Кривий Ріг. Від ворожої атаки у місті постраждали два підприємства. Там зруйновані та понівечені будівлі і спецтехніка. Крім того, за інформацією начальника Криворізької районної військової адміністрації Євгена Ситниченка, у місті також пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. П'ять лікарень та чотири школи. Там вибиті вікна, двері, потрощений шифер на дахах. Зараз працюють всі комунальні служби міськради і прибирають завалля, надають всю необхідну допомогу людям, ліквідовують наслідки цього удару. Зараз розгорнуто штаб біля будинків, людям надається плівка, рейки, доски, шифер, все необхідне. Також працюють медики, працюють психологи з людьми, тому що такі тяжкі і емоційні перенавантаження, людям потрібна допомога психолога. Зараз штаби працюють.